Цього тижня у ЗМІ були оприлюднені виборчі списки всіх партій, що балотуються до обласної ради та міськради Кропивницького. Логічно, що навіть у відповідального та добре проінформованого виборця виникне питання – а хто всі ці люди? І краще за Google на нього дадуть відповідь люди, які самі не балотуються, але чимало знають про учасників політичного процесу. Сьогодні знайомимось із тими, з-поміж кого обиратимемо на місцевих виборах. Мене звуть Дарина Романська, і це ток-шоу «Просто, непросто». Отже, обговорюємо партійні списки, хто ці люди, що про них відомо і чим вони можуть бути корисними у разі, якщо стануть депутатами чи депутатками. Але спочатку зазначу, що уся знімальна група дотримується профілактичних заходів проти COVID-19 і вас закликаємо робити так само. Тепер до теми. Я, по-перше, вам дуже дякую, що ви прийшли сьогодні обговорити наші ці списки, які вже стали відомими. Зазначу одразу, що протягом програми, впродовж програми, ми можемо користатися смартфонами, аби бачити перед собою ці списки. Тобто це у нас не вечірка смартфонів, а ми просто маємо бути в курсі. Тому що списки досить об'ємні, і зрозуміло, що пройтись по кожному ми явно не встигнемо, але про багатьох поговорити зможемо. Отже, так виглядає початок списку до міської ради від партії «Слуга народу». І от, власне, що помітила я. Якщо співставити списки до міської і обласної ради, то чимало одних і тих самих прізвищ. До прикладу, Михайло Біжан, другий у списку партії «Слуга народу» до міської ради і 35-й у списку до обласної. Тігран Хачатрян, 4-й до міської, 39-й до обласної. Людмила Згривець, 6-й номер до міської, 24-й до обласної. І це тільки перша десятка. Тобто, навіщо так роблять? От ви як журналісти, явно ж ми спостерігаємо і технології різні, і розуміємо, що не буває таких випадковостей. Тобто, навіщо це роблять? Пані Наталю, хочу з вас почати. Ну, по-перше, кожна партія має свій кістяк. Відповідно, це впізнавані люди, наближені так, або мають якісь спільні інтереси. Через те, що, як показує практика, досвід у нас і на місцевому рівні, і не тільки на місцевому рівні. Це партії, це не тільки ідеологія, а іноді це просто клуб за інтересами. Так? І відповідно у списки потрапляють на ті місця, які найбільш видаються прохідними, ті люди, які є обличчями цієї партії. Відповідно, це не випадково, що в обласній раді вони йдуть першими у списку, до міської ради вони йдуть десь в кінці. Тим більше, що нинішня система передбачає, що люди будуть голосувати, тобто виборці, за персоналі конкретні по округах. І, відповідно, ці люди можуть бути на певному окрузі досить впізнаваними, хоч вони 35-ті там в списку, але на окрузі можуть бути першими і, можна сказати, витягуватимуть рейтинг партії. І до обласної ради, і в цілому до міської ради. Але сенс балотуватися? Ну, тобто, якщо, наприклад, це перший номер або один із перших номерів до міської ради, один із останніх до обласної, потім, наприклад, проходить до міської, обласної не проходить, підтягує інших у списках? Тобто, це робота на впізнаваність? Ну, я думаю, що можна сказати про те, що люди в деяких містах, наприклад, неподалік від Кропивницького, ті, хто народився або жив, а зараз працюють і живуть тут, вони в цих невеличких містах, наприклад, як Каджанка, досить впізнавані. Да? Не те, що впізнавані, це їхнє рідне місто, тут 20 кілометрів. Да? От якщо говорити, наприклад, про пані Людмилу Згривець і про список до міської ради, то захищене ж тільки перше місце. Тобто от зараз у нас там пані Ольга Алакіля, да? Вона точно пройде і буде депутатом. Чи буде вона міським головою, і там як люди проголосують? Але перше місце захищене. От. А, наприклад, шосте місце – ні. І пані Люда може по списку сунутися набагато нижче. Але якщо вона, я не знаю, чи вона балотується від своєї рідної Аджамки, наприклад, да, то в Аджамці, ясно, за неї всі проголосують, і вона пройде в облраду, не зважаючи, як сказала пані Наталя, на те, в якому, на якому місці вона в списку до облради.
У мене, до речі, питання стосовно безпосередньо Людмили Згривець. Ми сьогодні зібралися тут, аби обговорювати безпосередньо кандидатури, тому зупинюсь тут. Переходжу на особистість історії. Розкажіть, будь ласка, хто ця людина, чим вона займається, тому що я вчора гуглила, і мені було досить важко знайти фото. Я знайшла якісь згадки стосовно підприємницької діяльності, і, судячи з того, що мені видав інтернет, явно не безробітні, як вказано, до речі, у списку. Ну, я, наприклад, пані Людмилу знаю досить давно. Ми ведемо діяльність в рамках бізнес-школи, і вона досить часто брала участь і бере участь як підприємець, як людина, яка цікавиться туризмом, наскільки я знаю, в різноманітних заходах. А те, що пані Люда має неймовірний міжнародний досвід, вона багато подорожує і по роду діяльності. От, я думаю, що це буде цікаво і для міста також. Знаю, що вона одружена, має, по-моєму, доньку, мені здається, маленьку, і така дуже позитивна і комунікабельна. Але чому вказала, що вона безробітна, не ясно. Я не знаю, я не розбирала її біографію. Знаєте, тут, до речі, вказано, що і Михайло Біжан безробітній, тимчасово не працює. І взагалі ось цей підхід. Тобто, подивіться, то, що Люда в декреті, на секундочку. Тимчасово не працює. Тобто, в першій десятці ми бачимо кількох підприємців, кількох пенсіонерів, кількох безробітних. Біжан не в декреті, але тим не менше. За Біжана не знаю. Добре, переходимо до першої п'ятірки тої ж партії «Слуга народу», але до обласної ради. І от я вас прямо прошу глянути на екран, сподіваюся, зараз з'явиться зображення. Справа у тому, що із впізнаваних, із відомих людей ми бачимо лише Ігоря Волкова. А от далі, хто ці люди, питання. Тобто, знову ж кажу, дуже сильно шукала в інтернеті. Уся інформація, яку я знайшла, що це, наприклад, Юрій Дрозд, один із радників Андрія Баланя, колишнього голови області, і екс-перший заступник начальника МВС Кіровоградської області. Сергій Шульга, який він колись очолював Службу безпеки України в Кіровоградській області. Так що це теж не випадкова людина. Служба безпеки – така організація, нема про них інформації. Але на сьогодні, наскільки мені відомо… Це в нього приватна якась там охоронна фірма чи щось таке там. Якщо ми говоримо про того Шульгу, що я думаю, то наразі, наскільки я знаю, він очолює Службу безпеки Сергія Тарасова, батька… народного депутата. У нього окрема своя структура, можливо, так. І так само Сергій Коса також працює в цій структурі. Тому це п'ятий номер до міської. Потім, якщо говорити про Алокілі, також в кулуарах говорять навіть у партії «Слуга народу» про те, що це протеже Сергія Тарасова. Тобто ця людина, не дивлячись на те, що він досить непублічний, але все ж таки… Він Олег Тарасов, по-моєму. Ні, Сергій. Сергій Тарасов. Вибачте. А батько. Олег Тарасов – це син, народний депутат. От бачите, як цікаво. Я, власне, тому і зробила такий формат. Тому я звернула увагу на це, на те, що люди, пов'язані з цією фігурою, так, сьогодні йдуть першими в списках до міської ради, до обласної. І це все ж таки вказує на те, що мою теорію про те, що клуб за інтересами, це в нашому випадку можна говорити про деякі партії, які слугують просто для того, щоб якихось певних людей розставити на певні місця і якось впливати на ситуацію. Чи є ще додати стосовно? Звичайно, я добре знаю пані Вікторію безфамільну. Ми цього літа почали від прес-клубу «Реформ» грантовий проект на створення інформаційних сайтів по громадам. І ми з літа працюємо з суботцями. От вона, я знаю, що вона родом з Суботців, її там дуже добре знають, вона випускниця місцевої школи. Тому що ми готували репортаж, говорили з директором школи, а вона приїжджала на 1 вересня, вітала там дітей і колектив. Така дуже приємна. Вона, по-моєму, чи економіст, чи бухгалтер за освітою. А я знайшла згадку, що вона балотувалася від партії «Блок Петра Порошенка» до Знам'янської районної ради. Ось, згадку знайшла, а фото не знайшла. Тому ось таким чином. Я так пам'ятаю, що тільки з минулого року на сайті ЦВК було введено
на це публікація фото, тому що ми робили чат-бот і самі збирали фотографії. От, а потім вони з'явились на сайті ЦВК. То я думаю, що незабаром це все буде на сайті ЦВК. Але ж знаєте, ще є нюанс, ну, публічності. Тобто, якщо людина йде в політику, вона має розуміти, що, ну, виборець має легко знайти інформацію про того, за кого має голосувати. Тобто, це такий ще елемент, ну, комунікаційний і, власне, поваги до виборця. І я скажу, що ми ще багато натикатимемось сьогодні впродовж програми. Можливо, ще після першої п'ятірки, тобто далі по списку є ще доповнити, є ще знайомі обличчя. Ну, далі йдуть, наприклад, там люди з різних підприємств, різних, відповідно, фінансових групувань. Наприклад, Гросов Валерій Павлович, Радій. Далі ще одна людина від Радія. Ну, тобто ми розуміємо, що це, значить, креатури ще одного угрупування, так? От кажуть, що зазвичай голосують на місцевих за людей, не за бренд партійний, а зважаючи саме на людей. Як ви вважаєте? Ну, але разом із тим, бренд «Слуга народу» зробив вже кілька раз свою справу. Як ви вважаєте, конкретно в цьому контексті, на цих виборах, що спрацює? На імена більше звертатимуть чи на... Ну, вже соціологія просто показує про те, що третій раз зробити всіх не вийде через те, що... В багатьох містах балотуються нинішні мери, балотуються вдруге на посади. І, як показує соціологія, що є великі шанси проходити навіть у першому турі. І саме рейтинг цих людей, конкретних особистостей, підтягує рейтинг тих партій, від яких вони йдуть. В тому числі ми бачимо сьогодні по рейтингу партії «Пропозиція» і Андрія Райковича, да, таке співвідношення, потім в Сумах нещодавно читала аналітику, також наводили як приклад, що чинний мер іде знову, балотується на другий термін, і він вирішив іти від «Батьківщини» і автоматично зріс рейтинг «Батьківщини». Тому тобто більш на особистості. Персоналії також... Не так також, все, а не мають велике значення на місцевому рівні. Ні, ну трошки у «Слуги» там є нові обличчя. Ну, реально. От там є Маріна Таскер, міську раду, обласну. Ця жінка, вона 10 років прожила в Англії і повернулася сюди. Я з нею спілкувався, там, усвідомлена. От я хочу жити тут, тільки, да, все. І ми зробимо Англію тут. Ну, насправді, ну, таке, цікаво, да, буде, ну, поспілкуватися, так, і, що, там, зокрема, тільки старі, і там, після там, виборів. Ні, ну, звісно, ну, в «Слуги» то якраз і нові обличчя, ну, нові в політиці. Вони не нові, в принципі, в області, можливо. Нові для партії, але народу, через те, партія сама партія нова, так. Ну, от за тим, і я й вирішила сьогодні зробити такий формат, тому що це той випадок, коли присутні тут люди розкажуть більше, ніж Google. Значить, списки до обласної ради «Європейська солідарність». Ось тут мені, власне, було складніше знайти збіги у списках, тому що, по-перше, їх менше. По-друге, в очі одразу кинулося прізвище моїх викладачів із педуніверситету і колег-журналістів. Кого відзначили ви? Ну, з «Європейської солідарності» все зрозуміло, люди Кузьменка. Чекайте. Не тільки. В основному. Ну, не тільки так, але... Всі, скільки там, 50 людей? Не всі, не всі. Ні, ну, в основному вже 64. Говоримо про десятку, то це в основному. Ні, ну, зрозуміло, що там є кілька замів. Але ж, бачу, Ратушняк, Кирилюк, це те, що я казала, стосовно викладачів. Ратушняк іде в міську. Кирилюк і Митрофанко в обласну, але вони не на перших позиціях, далеко не на перших. Ну, це ж та стосовно, ні, того, ну, що я казала викладачів. Буде там розподілена. Це ж список. Олексій Гора. Ну, в мене і взагалі таке склалось враження, що такий список дуже, ну, інтелігентний. Лично, от, ваш, зокрема, в обласну раду. Це якраз єдиний той випадок, коли не прослідковується, ну, прослідковується певна симпатія до певної людини, але не прослідковується якихось бізнес-інтересів. Так, да, абсолютно. Це дуже цікаво, до речі. Просто я знаю трошки, ну, та й ви, мабуть, знаєте, як відбувається там, да, відбір в селах, в районах кандидатів, зокрема, на місцевих виборів. Хто перший встиг
і хороших людей до себе включив і вписав, то і встиг. От. А вже хто залишилися, тому хто раніше почав кампанію і хто цих людей до себе підтягнув, в тому числі в обласні списки, там міські, ті молодці. Якщо не вдалося залучити відразу бізнес місцевий, і там список довелося складати з врачів, лікарів, директорів шкіл, ну це теж показник, певно. Я ще хотіла порівняти із міським списком. Знову ж таки, обличчя не нові, принаймні для міської ради. Як ви вважаєте, за, ну, скажімо так, за яким принципом формується і знову ж таки почерговість? Тому що ось такий момент, який мені довго був незрозумілим. З одного боку, ми маємо відкриті списки, які, в принципі, не принципово вже, яким ти номером йдеш. Але з іншого, у бюлетні ми бачитимемо перших 8 прізвищ, і, власне, вони і формуватимуть, ну, імідж умовний партії. Ну, от, на жаль, це проблема виборів цих, в принципі, і партійних організацій, зокрема, всіх. Ну, тут безвідносно, Європейська, чи Солідарність, чи Слуга, чи хтось інший. Всюди ці списки формуються чи то вольовим рішенням голови, чи то бізнес-груп, які, які він представляє, чи які його спонсорують. Тобто не відбувається внутрішньопартійної дискусії, якихось там дійсно засідань керівних органів, де ці позиції обговорюються, якого кандидата нам виставити, на яке місце, цього всього немає. Зараз дуже багато людей в селах, зокрема, такі обурені тим, що списки формує і затверджує обласний партійний штаб. Я вчора була в Мошорину, це Знам'янський район, і в Богданівці, теж Знам'янський район, записувала інтерв'ю. І от фактично обидва сільські голови кажуть, що тепер ми ж не можемо балотуватися просто от як людина поважна, яка тут живе 40 років, яка тут знає всіх з маличку, сватала, женила і хрестила. Тепер тільки від партій. І деякі люди не змогли навіть піти від тієї партії, яку підтримують і поважають, то що там вже список є, а пішли від того, що залишилося. Ми будемо зараз бачити на місцевому рівні ті партії, про які ми перед програмою говорили. Назви партій. Ні, тут треба ще казати про те, що, ну, перелік дуже обмежений. Да? Я оце перед ефіром подивився на сайті Міністерства юстиції в Україні на 1 січня, там тільки є перелік. Скільки в нас партій? 363, здається. Багато, а в нас в області фігурують тільки там 13, а ти інші. Да. Ну, тобто людям треба... Але це і так багато, от людина хоче бути головою ОТГ, людей. І у нього вибір обмежений. Да. Він або слуга, або він європейський солідарець, там, чи він радикал. Там, чи... За майбутнє. Все. І так далі, а у нього вже інші якісь погляди. Да. А що робити? Це суттєво обмежило права, до речі, да, і кандидат, ну, людей, які тобто хочуть підвищили, піти до влади. Тобто в нас підвищили статус партій, але самі партії, вони не демократизувалися, вони від цього не розвинулись, не створили структуру. А саме структура мала б обирати на місцях, там, ну, тобто якби був осередок в якомусь селі, то, ну, питань би не було, що авторитетна людина від цього села б йшла в цьому списку, очолювала б там, висувалася б на голову. А зараз структури немає. І все обирається в центрі, і все обирається такими договорниками. Кого ще із списків Європейської солідарності варто згадати, відзначити, хто для вас є знайомим, або ну, є що, на чому заакцентувати? Тому що... ну, цікаво те, що от Європейська солідарність не висунула, ну, не зробила своїми обличчями тих, хто відверто агітував, наприклад, за Порошенка минулого року. Вони, знову ж таки, на задвірках. Тобто я з цих людей впізнаю, от, наприклад, Ратушняка. Так? Ратушняк – 10-те місце в загальному списку. І, здається, ну, зараз точно невідомо, які вони будуть по територіальних, але, наскільки мені відомо, десь чи друге, чи третє. Ну, тобто не перше в якомусь так само Митрофаненко і Кирилюк. Митрофаненко, ну, є такі симпатичні там люди, як Олександр Чалапчі, це легенда, да, з Голованівського району. Це так. Да, без них і в бізнес. Але він знову ж таки не обличчя. І в іграх нескорених. Ну, тобто, якби такі люди там були в першій п'ятірці, чи хоча б, чи в трійці, вони на задвірках, а на перше місце висуваються ті, хто... по якихось тих самих договірних позиціях проходять. Тож Чалапчій, да, він у себе в регіоні, в районі, він, да, він додасть, звісно, да, голосів, так, партії, так. Але чи він, чи пройде він до обласної ради, це вже питання, да?
Ну, ще, ну, головний режисер Курман нашого театру, це, здається, вперше, головний режисер і театрів. Я, до речі, також звернула увагу. Балотуються, да. Ну, я Євгена Васильовича дуже поважаю, так що, ну, може, так. Опозиційна платформа «За життя». Почнемо з обласного списку, тому що мені дуже цікава, цікавий прийом тут. Ми бачимо першим номером Сергія Ларіна. І, ну, зрозуміло, що це прохідний номер, але чи залишиться Ларін в облраді? Ну, однозначно не залишиться. Він ще тобто, минулого разу також балотувався і був першим номером у списку, але ми його сьогодні не бачимо в обласній раді. А тепер поглянемо на міський список, і тут перший номер також Ларін, але вже Анатолій. Також технологія, але цей Ларін точно залишиться. Ні, ну, я трошки там, ну, знаю, він нормальний юрист, там. Ні, ну, питань немає, ну, особистості людина, питань, ну, немає, ми, але йому прізвище пофашисти. Про технологію, тобто цікаво ж розуміти, за кого, власне, ти голосуєш. Ось, тому що це ми, прискіплива така досить аудиторія виборців. Але, в принципі, я не думаю, що багато людей приділять час, аби прогуглити і поцікавитися, що до чого. Ось, але я дуже раджу. Ну, знову ж таки, тут також все зрозуміло. Тобто, або люди Ларіна, або люди Волканова. Це ви зараз про міський, про обласний? І обласний, і міський, тут аналогічно. Обласний, міський, так. Цікаво бачити в обласному списку пані Людмилу Давиденко. Наскільки я знаю, ну, вона і минулого разу, да, балотувалася, по-моєму, да, і позаминулого. Вона очолювала фракцію. Вона радий, ну, і власне, я просто була переконана і так чекала, що, може, вона піде на міського голову Олександрії, але... Я взагалі не пам'ятаю, там є жінки-кандидатки на посаду міського голови? На міського голову Олександрії зараз балотуються лише три особи. Три. Тобто Кузьменко, Цапюк і якийсь невідомий підприємець. Який рейтинг 1,6. Я просто хотіла те, що казав Гена, що так здорово, там якісь нові обличчя, зокрема, та в усіх списках, і мені здається, дуже багато чому завдяки гендерній квоті. Да? От, і я так сподівалася, що у нас і на посади міських, там сільських голів, там, якщо в Кропивницькому є, там якийсь вибір. А бачите, Олександрія у нас, на жаль. Я думала, що пані Людмила може піде для... От мені про гендерну квоту також було цікаво окремо поговорити, приділити цьому увагу. Скажу відверто, що не на партії ОПЗЖ, тому що, ну, тут, в принципі, якщо ми говоримо про жінок, то вже всі з політичного кола, тобто це не перший, скажімо так, досвід. Але, знову ж, якщо говорити, ну, ми ще докладніше зупинимося на тій же батьківщині. Хоча я переконана, що якщо і погортати далі список ОПЗЖ, коротше, я думаю, що це для всіх партій. Угу. Чи було б стільки жінок, аби не була ця гендерна квота? Ну, тобто, як взагалі це вплинуло на формування списків? Ну, якщо згадати минуле, то була така були партії там «Жінки за майбутнє» там, і так далі, де половина була чоловіків все більше. Одно, а то і більше. Ярошенко, і у нас, да, у нас очолював організацію «Жінки за майбутнє» Володимир Ярошенко, був депутатом міської ради. А, до речі, цікаво про це все. Солідарність жінок за майбутнє. І солідарність жінок ще було. Я дивилася список батьківщини, до речі, в міську раду, в обласну не дивилась. Там так цікаво, якщо в інших списках іде так, ну там чоловік-жінка, чоловік-чоловік-жінка, жінка-чоловік, то в батьківщині, в міську раду, так, три чоловіка, дві жінки. Три чоловіка, дві жінки. Три чоловіка. І так по кожній п'ятірці. І я просто думаю, вони це... Вони буквально підійшли до виконання гендерної квоти. Чи це просто так красиво, щоб було? Ну, і ще раз, міська чи обласна? Міська. Міський список батьківщини. Ми, да, маємо слайд стосовно першої п'ятірки, угу, до міської ради. Я також звернула на це увагу. Тому що... Окрім того, ще й дуже важко, ну, тобто, якщо ти шукаєш інформацію про кандидата чоловіка, то це буквально, ну, перші дві-три посилання, ти знайдеш інформацію. Якщо ти шукаєш інформацію про, ну, до прикладу, четвертий, п'ятий номер. Та що, треба було шукати в Інстаграмі. В Фейсбуці знайшла. Ну, це нормально. Ну, Романеску – це помічниця Чорний Іван, наскільки я знаю, так? Я не знаю її, ні. Наскільки я розумію, Вахнік Вікторія, от зараз не ризикнув, щоб не помилитися, але також мені здається, що це один із замів або помічників. Ну, тоді логічно все. Але в батьківщині, в списках батьківщини і опозиційного блоку «За життя», ой, опозиційний блок «За життя» – це така компіляція по Фрайду, так? По Фрайду. То в цій партії є найбільше таких сталих якихось облич. Да? Якщо в інших весь час змінюється, то тут є такі стабільні
Так, Роман Колісниченко, скільки я його пам'ятаю, з 2004-го. Валерій Михайлович Кальченко, там, да. Ну, там люди, які по 20 років партії. Церті зайшов Батьківщина. Да, до речі, так, да, Батьківщина. Тисячі... стабільна сама за складом. Якого? З минулих виборів, фактично, місцевих, тобто 5 років тому. А інші так, з років 15-20. Ну, такі партії вже ж скільки років, ну. Логічно. Ми трохи перескочили. Я за те, щоб все було структуровано. Давайте завершимо стосовно ОПЗЖ. Якщо ми говоримо не про першу п'ятірку умовно, а далі. Чи знайшли ви ще когось відомого або до кого є якісь питання? Ну, там питання в мене, в принципі, до всієї партії, тому це таке велике загальне питання, на що вони взагалі в Україні діють. Ні, ну давайте так, про конкретику, Ганна або Суркова, без контрагітації. Да, обласна рада? Так, від Батьківщини. Вона ж раніше від партії регіонів готувалася. В Батьківщині, так, це до речі, не тільки Ганна Суркова, там є... ряд цікавих облич. Але ми ж повертаємось до ОПЗЖ, там якраз все стабільно. Люди Волканова, люди Ларіна, люди Волканова, люди Ларіна. Причому дуже багато вчителів, дуже багато директорів шкіл. І це ж в основному, знову ж таки, ті самі люди Волканова. Тобто призначені за часів Волканова, коли він курував освіту у міській раді. Сяман Ніжнікова. Можна про Батьківщину чи ні? Чи по ОПЗЖ? Давайте так, чи є ще репліки по ОПЗЖ і перейдемо до Батьківщини. Ну що, я зараз ось також гортаю, шукаю відомі прізвища, ті, що, наприклад, там у другій десятці і так далі. Поки що мені кинулися в очі Ігор Спінул. От хто здивував, до речі, це Симоненко. Ну, да. Олександр ОПЗЖ. Симоненко так. Пішов від ОПЗЖ, до цього він раніше представляв нашу Україну взагалі. Угу. Ще... Да. Так, ну повертається до Батьківщини, ну, обласний список. Угу. Нарешті у депутати подалася Людмила Володимирівна Шубіна. А я не бачила. Найвідоміша, ну, це людина, ну, яку всі знають. Я тільки вчора говорила, що... Яка для міста зробила більше... Причому і в області, і в місті. Чим, я не знаю, хто там... Нарешті. Не витримала Людмила Володимирівна. Кілька мерів попередніх разом взяти. А в обласну раду? І в міську, і в обласну. Супер. Раніше вона не балотувалася принципово, а зараз йде в обласну раду. Так, оце чого ж принципово? Вона була, балотувалася від громадянської позиції в 10-му році. Балотувалася. Я помиляюсь, значить. Вона і до міської йде в списку. Це прекрасно. Знову ж Андрієва Лариса Миколаївна, я бачу. Знову ж таки партія регіонів. Я взагалі хотіла сказати, що от у нас є, вибач, я знов про своє по гендерній квоті, у нас є дуже багато жінок, які постійно присутні там в органах влади. Там, і лідери думок. І вони впізнавані, і лідери думок, і так далі. Але разом з цим в перших п'ятірках таких жінок небагато. Да, вони нижче по списку. От мені просто... таке, а в перших правда. П'ятірках помічники, і так далі. Ну, власне, це те, про що я говорив, перед, ну, коли тільки квоти затвердили, що саме це і буде, і ми це спостерігаємо. На жаль. Помічники, блогери. А чи можуть у такий спосіб підтягувати тих, хто нижче за списком, нижче за рейтингом? Ну, тому що ми бачимо саме чимало лідерок думок, які йдуть і за міським списком, і за обласним. І, наприклад, в одному із них вони десь у першій десятці, а в іншому – у фінальній десятці. Ну, розрахунок на голосування на округах. Да. Це до того. Якщо в обласну раду людина там 25-та чи 35-та, це просто тому, що на своєму окрузі вона йде в списку перша, і їй не треба бути дуже відомою в інтернеті. Достатньо того, що людину в селі всі знають, вона тут виросла, закінчила школу, і все, і їй, ну, якби там, її всі знають, і ти не знайдеш інформацію про неї в інтернеті, тому що в цьому селі інтернету немає, якби це. Але за людину проголосують, і треба бути готовим до того, що по округах попроходять дуже багато людей, там, в обласну раду, яких ми з вами не знаємо, да? Але вони відомі у себе на окрузі, і їх в селі всі знають, і за них проголосують. Анатолій Коротков, знову з Батьківщиною. Ні.
Ну, він це ж так. Лист був від батьківщини депутата. До речі, потім як ви ставитеся до такої зміни політичного забарвлення? Я розумію, що, ну, по-перше, це масове явище у нас зараз, абсолютно, будемо говорити відвертими. І, ну, починаючи із людей у «Слузі народу», які балотувалися від Петра Порошенка, блоку, завершуючи там колишніми представниками партії регіонів, які зараз взагалі можна в кожній партії побачити. Зрозуміло, люди продовжують свою політичну діяльність, і це окей. Але ви як, давайте, як виборці, тому що як журналісти, зрозуміло, що ми прискіпливі. Як виборці, ви із розумінням ставитесь до цього явища? Ну, типу, так, це нормально, можна там змінити думку, змінити враження, змінити колег, обставини змінюються і так далі. Ну, життя... чи знаєте, ну, тому що є ж таке стереотипне сприйняття, що ні, якщо, ну, от, власне, ви, Дмитре, ви ж кожного разу кажете, да, це ж колишній регіон. Ну, тобто, це такий трошечки... Ну, тобто, я абсолютно стікер. Вважаю, що, ну, інколи дійсно людина може переосмислити цінності, але ж, ну, не може це робитися кожен раз. Тобто, від виборів до виборів кожен раз переосмислювати цінності і кардинально змінювати свою позицію там, від проросійських поглядів до проукраїнських і назад. Ну, таке не повинно бути. Угу. І при цьому більшість тих, хто... були в партії регіонів, наприклад, і мають дійсно проросійські погляди, більшість з них їх не змінюють. Навіть ідучи від проукраїнських партій, вони потім ці погляди відстоюють у відповідних органах влади. Тому це, на мою думку, небезпечно, коли такі люди проходять і потім становлять більшість, потім голосують з тою ж ОПЗЖ, потім з ними роблять, ну, те, що ми спостерігали от в міській раді Кропивницького, так, коли проукраїнська більшість була обрана. Тобто по депутатах суто механічно, це БПП, Батьківщина, Самопоміч, там Свобода, вони всі набирали величезну більшість. А потім у нас утворилася більшість із партії ОПОБЛОК, з партією «Наш край», і та, власне, частина депутатів, які були в партії регіонів, більшість. Деякі, до речі, от в Батьківщині ми спостерігаємо, так? Ті кілька депутатів, які були в партії регіонів, вони, напевно, таки переосмислили цінності. Тобто вони допомагають там АТО, вони підтримують патріотичні заходи, і вони не пішли в цю більшість із ОПЗЖ. Просто є частина людей, для яких... немає значення партія, має значення, що я хочу щось зробити, скажімо, для свого округу, або взагалі так, як так, є таке. Самовиразитися чи самоствердитись. Да? Mm-hmm. І для них це не має значення, тому для них не критично змінювати партію, але виборці, як правило, реагують критично на цю зміну. Ну, тут ще є ще така ситуація для мене, наприклад. Я розумію, що якщо була партія, да, вона там закрилася, самоліквідувалася, mm-hmm, і люди пішли в іншу партію. Але коли людина буквально там рік тому очолювала штаб однієї партії, ця партія працює, представлена в парламенті, а людина йде в іншу партію, від іншого списку, от для мене це, ну, так, дивно. Да? Угу. Хоча я погоджуюсь, що більшість виборців, чесно кажучи, будуть шукати, мабуть, або знайомі прізвища, або якщо вони взагалі політично не зацікавлені, не знають людей, то знайомий там назву, бренд партії, та й все. Ні, ну, це наші реалії. Це там десь в Англії, ти можеш бути і Літурі, і Лівігі, там всю жизнь, там, все життя. Угу. В нас... Ну, от візьміть усіх кандидатів, ну, усіх діючих депутатів, там, міської ради, обласного, району. 90% з них там змінили по 3, 5, 6 партій. Ну, я сам був членом трьох партій, так що, да, вибачаюсь. Але так. є різниця, коли ні, Діма, партії... Ну, є, по-моєму, ну, єдина партія, де не міняють членство, це Свобода. Це не агітація, бо Свобода не приймає участі. Бо там, здається, вони там назавжди. А так люди собі спокійно там приходять там з регіонів Батьківщину, там, але, з нашої України. Але, до речі, там... є ще така цікава особливість, яку я спостерігаю у цих списках. Дуже багато представників є безпартійними. Ну, тобто, ми йдемо за списками до обласної чи міської ради від конкретної партії, але при цьому не являємося членом цієї партії. А, до речі, це в «Слузі народу» дуже кидається у вічі, дивишся їх список і всі безпартійні. Так. А хто ж там партійний, взагалі не ясно. Єдине, де я побачила...
що всі партійні, то це сила і честь. От, угу. Ми вже зараз не встигнемо прямо деталізувати з цього приводу, але ось це єдина партія, де я бачу, що вони всі все є безпосередньо членами цієї партії. Дарина, вони ви помітили, що скільки театралів є прихильниками цієї партії? Ні. Там у списках... Актори, да, сили і честь, там, працівники театру. Не помітили, до речі. Може, там є чийка сина. Придивіться, да, от, щось вони там, зв'язки якісь мають там, з органами чи що там. Цікаво, насправді. Але у нас там поруч. Серйозно. П'ятірку партії «Наш край». Давайте почнемо з міської ради. А що вам ясно? Ясно, Люда Табалова. І оце, до речі, також класний приклад стосовно гендерної квоти. Гарне обличчя. Ні, нюанс. Я, до речі, без усіяких упереджень, але... Ну, зрозуміло, перша трійка – це люди, які не перший день у політиці. Але ось Джулай Тетяна, вона очолює ОСББ. Uh-huh. Здається, переможець називається або щось таке. Пахомова Світлана, директорка школи Вікторія П. І якщо ми поглянемо на першу п'ятірку до обласної ради, то ми знову ж таки бачимо, ну, перше, спільні обличчя. Uh-huh. Андрій Табалов, там перший номер, там другий номер. До речі, а це яка технологія? Ну, типу, тут просто він пройде 100% і туди, і туди. Ні. Його не цікавить обласна рада, і він просто своїм обличчям, своїм прізвищем підтягує решту списку. Тобто його не цікавить зайти 100%, чудного цікавить, чудний став першим. Да, це щоб впізнавали, щоб асоціювали, що ця партія – це партія, в якій Андрій Табалов. Це брендування. Ще такий цікавий момент. Я у списку далі знайшла, от зараз мені буде дуже незручно, що я назву лише прізвище, але просто я перепрошую, це через об'єм інформації. Я дуже добре пам'ятаю активіста Гречуху. Угу. Нагадайте, як звуть? Микола Гречуха. Перепрошую, так буде коректніше. Я дуже добре пам'ятаю, тому що безпосередньо сама була свідком тих акцій, які були влаштовані, які проводились. І я дуже добре пам'ятаю, що там був протест і проти представників колишньої партії регіонів. І це, наприклад, якщо ми спостерігаємо верхівку списку до міської ради «Шутка Валерій». Я так розумію, що був досвід у партії регіону. Я не пам'ятаю. Далі. Я пам'ятаю, що поруч із цим же було ряд протестів стосовно Табалова Андрія. Гречуха, наскільки мені відомо, він проти Табалова не протестував. Жодного разу проти Табалова не виступав. Він з ним активно співпрацював протягом усієї його діяльності. А після він був депутатом райради, да, здається. Подільської чи Фартечної. З нашої України, здається. А коли був інформаційний отой такий сплеск стосовно там Тушки і так далі, коли... Після... Хіба Гречуха тоді був? Ну, я пам'ятаю, що були прям такі серйозні акції, ну... Це був серйозна інформаційна хвиля. Я не можу згадати, що саме конкретно Гречуха підтримував цю хвилю. Хоча може бути. Що я давно знаю Надію Волинщак, і вона, якщо раніше працювала в податковій, то зараз вона працює в торгово-промисловій палаті. І якщо згадати, що торгово-промислова палата – це у нас громадська організація, то здорово, що в п'ятірці є не тільки, як би я їх не поважала, директори, головні лікарі і так далі, але й представники громадських організацій. Цього, до речі, по списках мало. Да, до речі, Шукрута. Давайте бачу, фіналізуємо. Шукрута там є, до речі, да. Угу. І засилля, так би мовити, льотки. Льотної академії. Тут прямо стройними рядами в наш край вони всі пішли. Ну, не всі, деякі, здається, ще в «За майбутнє». Ну так, розподілилися трохи. Да, ну, що люди розуміють, що треба різні впливати. Корзини, треба яйця розкладати. Я перепрошую, що зараз, можливо, дещо некоректно якісь такі інсайди видам, але поки у нас був технічний стоп, ви ще обговорювали Хільченка Сергія кандидатуру. Так. Чому вас дивує те, що він у першій п'ятірці наш? А нічого дивного насправді. Ну, тобто, ну, послідовна позиція, ну, «Наш край», він орієнтований, в принципі, на електорат регіонів і регіоналів, тому... Хільченко, як видна особа, яка
Ну, ми пам'ятаємо по сотому округу справі, так, 2004 рік. Глава комісії. Тоді він був головою комісії, і саме його вважають відповідальним за ті масштабні фальсифікації, які відбувалися на виборах. Не можемо не зачепити таку тему, як списки партії «Пропозиція» і «Перспектива міста». Я вже трохи об'єдную, тому що ми розуміємо, що основними конкурентами є лідери списків цих. І скажіть, будь ласка, що ви помітили незвичайного, особливого, ваші думки, враження від, власне, списків цих двох партій? І до міської, і до обласної, тут же не деталізуватимемо. Ну, перше, що помітно, пропозиції ЄС – це такі дві руки однієї особи. Так? Тобто, якщо Райкович і одна його частина йдуть в міську раду по списках пропозиції, інша йде по списках ЄС. Кузьменко йде, його люди, по списках ЄС в обласну раду, він йде від пропозиції в мери Олександрії. Ну, так, десь на двоїх Сабразілі. Цікаві є, я взагалі думала, що там і пропозиція, і перспектива будуть в основному зосереджені на міських виборах, але по області ми можемо бачити, що та ж сама партія пропозиції підтримує багато різних кандидатів і кандидаток на голів ОТГ. І оце до того, що про що казав Гена, що 13 партій, да, і впливові, цікаві, відомі люди на місцевому рівні, там в селах, в громадах, кинулися куди взагалі, від якої партії йти, і тому ми можемо бачити і пропозицію, хотіла б і перспективу партії, а вона чогось так. Вони оголосили, що вони за майбутнє, але щось я дивлюся, ну, що Союзу не вийшло. От, і мені цікаво, що чи до, ну, я скажімо так, розпорошеність уваги партії, якщо це партія, вона ж має бути, да, від міських виборів, які, мені здається, для них найважливіше і по суті, по своїй, да, на оці всі вибори в громадах, в обласну раду, для чого список в обласну раду? Ну, знову ж таки, брендування, не знаю, і іншого пояснення у мене немає. Пропозиція, я так думаю, вона розраховує на те, що потім буде виборча кампанія до Верховної Ради, тобто парламентська, і вони вже туди підуть так само потужними рядами. По області, да? І вони розбудовують структури, досить таки активно розбудовують. А на відміну від багатьох інших партій, вони, наприклад, ну, мають суттєве фінансування, вони проплачують, як мінімум, внески всім своїм кандидатам по всіх ОТГ чи по всіх рівнях рад. Це не всі далеко роблять. Це чергова партія крепких хазяйственників, ну, здається, ну, нормально на сенсі. Бо я знаю цієї партії, тільки що дзвонив один з них. Це директори заводів, там, наших місцевих потужних підприємств, ну, такі люди, да, люди діла. Да. Вони, тобто, там якщо мовні якісь питання, там Донбас, Крим, їх сильно не хвилюють. Вони все, це нам своє робить, там місто подимо. Так. Якщо для того, може, щоб йти від слуги, слугам платять ці кандидати, то тут швидше навпаки відбувається такий процес. А перспектива міста? Що про перспектива це міста, до речі, да, цікава в них позиція, де вони позиціонуються, нібито вони муніципальна партія, нібито вони виникли саме в місті Кропивницькому, і це суто активісти створили. Ну, не може ж такого бути, тому що партія, в принципі, за визначенням, вона національна. Вона не може бути регіональною, вона не може створюватися лише в одному місті. Наш клуб рестораторів так хотів зробити партію, ми про це думали. Ну, і вони тому ця партія давно має осередки в більшості областей України. Вона це просто переіменована, вона просто, ну, так само куплена печатка, куплений статут, переіменований в місті на відповідний бренд під одну єдину організацію. І вона йде в єдиному місті і в єдиній області. Так. Ні, Артем Стрижаков непогана людина. Він вперше став депутатом на окрузі, ну, де я мешкаю, мій будинок. Ну, я знаю, скільки він для цього маленького. Ну, коли там він там був депутатом міськради давно. Там всі він суботники організовував, то все, там, ну, допомагав. Ну, там, ну, дуже, ну, класно працював для громади, це правда. Ну, він має право балотуватися. Да. Хай, ну, получиться чи ні, побачимо. За Артема Стрижакова хочу сказати, тоді, коли партія регіонів оголосила про саморозпуск у міській раді,
то більшість уже цуралися, ми вийшли і так далі. То він єдиний, хто, в принципі, не цурався через те, що я в нього брала якийсь коментар з цього приводу після розпуску. І він говорив про те, що він виступав проти. Тобто є повага просто за позицію, що принаймні не мімікрує, як інші. Не скажу, ну як же. Зараз він зовсім не згадує про своє регіональне минуле. Він навіть не згадує про те, що він за перейменування міста на Єлисаветград. Він взагалі тему Єлисаветграда закинув далеко-далеко. У загальних рисах ми це вже окреслили. У нас вже майже не залишилося часу, але от на завершення просто дуже лаконічно вас попрошу. Можливо, це відійшло на задній план просто. Місцеві вибори дуже часто є такою собі репетицією парламентських. Власне, наприкінці літа, початок осені, в експертних колах почалися такі розмови про дострокові парламентські. От, власне, вони були ще рік тому, насправді, в експертних колах. Окей. Як ви оцінюєте взагалі таку ймовірність? Ні, згідно законодавства, дострокові не може бути. Як себе поведуть партії, ну, які є, наприклад, зараз нашими місцевими, муніципальними і так далі? Або, наприклад, люди, які не балотували зараз, не пішли ні за яких списках. Ви, кстати, до речі, Вікторія нещодавно коментували, чому не пішли. Можливо, ви на цілені на парламентські. Це жарт, але мені цікава ваша мені думка здається, стосовно знаєте, такої ймовірності. Я думаю, що колеги зі мною погодяться, у нас якось логіка викривлена навпаки. Логічно повинно було б, ну, на мою думку, так, в цьому році місцеві, в наступному парламенті, далі президентські. Два роки дати людям чи три передихнуть і знову. А в нас логіка абсолютно зворотня. Були президентські, парламентські, зараз місцеві, і зараз наступні там кілька років люди будуть старатися забути про весь цей процес. Люди можуть старатися забути, але ж політики їм цього не дадуть, не дозволять. Тому це виходить у нас якось, мені здається, трошечки не так, як це мало бути. А те, що стосується місцевої репетиції перед парламентськими, ну я не погоджуюсь з цією думкою, чого? Того, що ну кандидати на голів ОТГ або в обласну раду з льотної академії точно не планують брати участь в парламентських виборах. І коли проходять парламентські вибори, місцеві лідери думок, активісти дуже мало залучені. Ми це бачили по минулих парламентських виборах. І правлячій партії сьогодні це не вигідно, враховуючи рейтинги. Та ні, ну про це мова не може бути взагалі, тому що прописана новела закону, що якщо були позачергові вибори, наступні позачергові можуть призначити тільки через 4 роки. Там. Ні, здається, що Можливо, я помиляюсь. Ну, по-перше, позачергові парламентські вибори вже відбулися з порушенням Конституції і всіх можливих законів. Тобто вони відбулися не законно, а з політичною доцільністю. Хоча, що там залишалося, кілька місяців почекати, ну, ні, треба було порушити групу закон і провести позачергові. І знову ж таки, я не сумніваюся, що позачергові вибори будуть. Причому я вважаю, що будуть разом із президентськими. Я зрозуміла, це тема для окремої дискусії і, можливо, навіть програми. Я вам дуже дякую за розмову, глядачам дякую за увагу. Ми побачимося з вами рівно за тиждень. Мене звуть Дарина Романська, і це ток-шоу «Просто непросто».